Більше про оперативну ситуацію на фронті розпитаю нашого гостя. Сьогодні це Денис Попович, військовий оглядач. Я вас вітаю, пане Денисе. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Почнемо з Покровськ, Курахова, Вугледар. Але спочатку про Покровськ. От сьогодні ми спілкувалися з начальником міської військової адміністрації. Він нам пояснив, по-перше, про те, що вивозять людей, люди навіть не пручаються, тому що вже ствольну артилерію росіяни розстрілюють місто. Тобто вони просунулися вперед? І, ну, там була інформація про те, що 80 кілометрів відстань від лінії фронту до Покровська. Це для ствольної артилерії відстань достатньо прийнятна. Там 20 плюс артилерія ствольна б'є. Тобто абсолютно в межах досяжності місто. І, ну, мінометний вогонь не стану стверджувати, але ствольна артилерія абсолютно точно дістає по місту. І це дуже правильно, що люди звідти від'їжджають. Але з оперативних даних Генштабу йдеться про те, що дещо сповільнився цей наступ і при цьому змістився на інше місто, Селідове. Чому? Ну, там географічне розташування, плюс там є терикони в Селідовому, треба його захопити росіянам для того, щоб далі розганяти наступ на Покровськ. А чому? Висота там, по-перше, по-друге. Тобто там використовувати ці терикони? В тому числі так. От. Воно заважає наступу на Покровськ. І через це росіяни зараз будуть намагатися його захопити або обійти. Тобто там зараз у нас є певні тактичні успіхи, ну, станом на вчора. Тому там не все так просто. Які саме? Вдалося відсунути там росіян на певних позиціях довкола Селідова, тому на сьогоднішній день поки що їм там не вдається його захопити, але ми розуміємо, що це ситуація така, вони будуть намагатися це зробити. Але, очевидно, спочатку їм потрібно закрити Невельську кишеню, або звідси наш Невельський виступ. Це нижче, це південний фланг Покровського цього утворення, так, кишки цієї виступу Покровського. У трикутнику між середині Невельське, Галицинівка, Красногорівка. Ці населені пункти вже захоплені, в принципі, але я так з графічною прив'язкою кажу. Тому коли там зачиниться це Невельське кишеня, очевидно, коли все ж таки, оскільки, на превеликий жаль, там незручно оборонятися і будемо звідси, очевидно, відходити, оскільки там є загроза оточення, то тоді буде додаткова загроза для Курахова. Треба подивитися географічно, чому так. Удар по укріпрайону там, з того боку. Ну, там вони наступають зараз безпосередньо і ще вимальовується новий напрямок, у разі, якщо вони закриють цю кишеню. І тоді вони будуть, очевидно, орієнтуватися, в тому числі, і на Покровськ, на Селідове. Вугледар-Костянтинівка, оця траса. Немає точної інформації офіційної, чи вони зайняли цю трасу, чи ні. Десантники з того напрямку кажуть, що все одно такий ландшафт, що вогневий контроль у наших сил оборони, у цих бригад. Наскільки все ж таки загрозливо? І ці сили, які вони сконцентрували навколо Покровська, так як з Донеччини все ж таки вони відтягували на Курщину, а Покровськ вони не чіпали це угруповання. Вони перекидають на Вугледар, оце так, такі маршрути собі роблять, чи все ж таки це додаткові резерви десь задіють? Там в них є угруповання військ Юг, Південь, угу, здебільшого працює по Вугледару. Там Вугледар знаходиться, в принципі, на вигідному ландшафті з точки зору оборони. От, але вони намагаються його обійти з боку Водяного. Якщо прорвуться біля Водяного, там, то там далі ландшафт не такий вже хороший для оборони. Там, очевидно, вони будуть просуватися, ну, так, накатом. В принципі, там не дуже зручно оборонятися з Вугледаром. І тоді буде загроза для оточення вже Вугледар. А це вже небезпека до південного флангу нашої оборони Донецької області. А якщо з Курахом будуть проблеми внаслідок цих наступальних дій ворога, про які ми вже трохи казали, то там воно пов'язане між собою. Тобто Курахов, Вугледар недалеко один від одного, тому виникають проблеми, як в плані трошки доміно може виникнути. Це найгірші сценарії. Чи є можливість тактично протистояти цьому за наявних ресурсів, засобів? Розумієте, це складне питання. Тобто це питання було б добре. Це зараз питання про поставки наших союзників. Адресувати так, і тим, хто постачає, нам озброєння. І це питання мобілізації, поповнення нових сил. Це питання взагалі наших резервів і таке інше. Тобто, сидячи тут, на нього дуже важко відповісти. Президент повідомив, що з 14 бригад 4 були сформовані. Я так розумію, вони, це мається на увазі, що і оснащені, озброєні?
Ну, я так розумію, це нові бригади, які були зібрані, і виникала проблема з їхнім оснащенням, озброєнням. Саме озброєнням, тому що була затримка від союзників постачання. Ну, вона взагалі там зараз, ми бачимо, що допомога від США, і про це повідомляють наші західні колеги, журналісти, вона сповільнилася і є меншою, ніж це було минулого року. І це ми зараз відчуваємо. Тобто, якщо ми подивимося, як вона минулого року, що як вона іде зараз, то різниця є дуже велика. І це, насправді, очевидно, має свій вплив. Я тут, насправді, я тут скрізь, коли це питання виникає, я кажу, що я тут сторонник прихильник балансу. Тобто, якщо немає можливості формувати нові бригади через відсутність озброєння, оснащення. Докомплектовуйте ті, що є. Ті, що є, так. Бо там є кістяк, бо там є люди, які досвідчені, які воювали, вони можуть дуже швидко людей навчити. Новий колектив вільється в старий, скажімо так, і це, очевидно, буде ефективніше, ніж з нуля бригади формувати. Так і, в принципі, в цивільному житті. Тобто, коли є колектив, заходить нова людина, цю людину навчають, і вона... Підтягується до рівня інших. Так, або заходить в роботу і починається робота. Так само воно і в військовому колективі. Зараз ми багато чуємо про успішність застосування дронів, і в Інституті вивчення війни так само відзначають, що оцей за браком боєприпасів, артилерії і техніки від союзників, все ж таки українським силам оборони вдалося оце сповільнити наступ ворога на Покровському напрямку за рахунок дронів. Чи це є панацея? І наскільки часу це вистачить? І чи є в нас арсенал достатній цих дронів? Ну, якби не було дронів, взагалі було б дуже сумно. Насправді. Тобто, я не знаю, де, як ми зараз вам цю лінію фронту обговорювали, де вона йшла. Коли був дефіцит боєприпасів під Авдіївку, то дійсно рятувалося дронами. Але це не є панацеєю, оскільки дрони – це доповнення. Вони мають працювати разом з артилерією, і артилерія має працювати разом з дронами. Так, можна стримувати ворога, так, можна велику кількість дронів, значить, створювати йому великі проблеми, але без артилерії неможливо повноцінно виконувати завдання, оскільки артилерія має своє призначення. Ми з вами чудово розуміємо, що на дрон ти не повісиш велику вибухівку, великої потужності. Масштаби, фугаси. Артилерійський снаряд там він просто не підніме. І його пробивна міць теж дрона, ну майже нульова, ми чудово розуміємо, через швидкість. Тому артилерія виконує власні завдання, прихильні, і ті, що для неї призначені, які іноді дрон не може виконати настільки ефективно. Ті ракети, які передав Іран РФ, вони можуть бути застосовані от на цих всіх напрямках? Ну, вони мають радіус дії, відповідно, 70 міль. Це десь 120 кілометрів. Це небезпека при фронтовій зоні. Це те, що знаходиться в радіусі дії цих ракет. Це небезпека, безумовно, для прикордонних територій. Міста Суми наражаються, Харків наражається. Тобто РФ може притримувати саме на північ? Серед іншого. Тут, в принципі, на мій погляд, є дві можливості, ну, дві причини, чому саме ці ракети. Очевидно, є певна проблема з ракетами С-300, які вони раніше використовували якраз з цією метою. І після Торопця їх поменшало? І ще поменшує, да. Так, це однозначно. Вони ж дуже широко їх використовували, пам'ятаємо, там, 22-23 рік постійно С-300 летіли по... На наземні цілі, так? Так, вони просто переробляються система наведення, і із зенітної корони ракети вона фактично перетворюється на балістичну ракету, дуже неточну, відстань невелика, але тим не менше. Тобто, це була доволі неприємна озброєння. І зараз, очевидно, в них є певні проблеми з ними. Тепер далі їм необхідно вивільнити іскандери і свої, значить, ОТРК для того, щоб бити по прифронтовій, по тилам. Тобто це вже Київ питання, це вже Львів, Кривий Ріг, Західна Україна, таке інше. Тобто, очевидно, після того, як ці ракети будуть працювати, іранські, очевидно, це питання часу, більше буде балістики летіти вже безпосередньо на тилові міста. Це калібри, ну, звісно, калібри теж. Це кинжали, іскандери, і, значить, можливо, навіть С-400 буде летіти. Ми знаємо про те, що були випадки, коли С-400, ракета, так, більш далекобійною використовувалася. 500 кілометрів дальність в них? Да, в них велика, там 400-500 кілометрів дальність, так. Це модернізоване, наскільки я розумію, ці С-400. Вона як така летить, не таку відстань, в принципі, але ж оскільки там... Достатня далекобійна РЛС, яка може керувати цими ракетами, то, відповідно, і по землі теж вони будуть летіти далі, ніж С-300. Турецьк, Нью-Йорк. Тобто вони зайшли в Нью-Йорк, прориваються в бік Турецьку. Наскільки там загрозлива ситуація? Тому що теж в певний момент вдалося їх стабілізувати. Ну, поки що вдалося їх стабілізувати. Тобто там...
відбили їх трохи в Нью-Йорку, відбили їх трохи в Турецьку. Тобто ці напрямки, вони як використовують? Я так розумію, що всі сили зосереджені саме на Покровську. Їхня ціль номер один – це Покровськ. Курахова, Вугледар, Турецьк, Часів, Яр, Лиман той самий, там, де вони активізувалися. Їхня задача цих, в цих місцях? Ну, коли ми кажемо про міста Донецької області, Часів-Яр, Турецьк, Нью-Йорк, Покровськ, Нетайлове, Красногорівка, Галицинівка, Вугледар, Курахове і так далі, це зайняти Донецьку область. От вони хочуть зайняти Донецьку область. Стоїть таке завдання. Після того там перемовини, не перемовини, але після того вони заявлять, що от Донецька область наша, тому, очевидно, давайте будемо виходити з ралі на землі, як кажуть. Лиман, Куп'янський напрямок, то інша трошки ситуація. Лиман, до речі, це спрямування теж на Слов'янськ, значною мірою. Це теж Донецька область. Куп'янський напрямок, по великому рахунку, теж Донецька область. Бо там спрямування йде на Куп'янськ, Куп'янськ-Кузлевий залізнична станція, це логістика, знову ж таки, на Донецьку область, у бік Слов'янська. Тому от ми бачимо, всі дороги куди сходяться, я кажу. От. А стосовно Турецька, от ми почали з питання, напружена була ситуація до Курської наступальної операції. А потім, як ми бачимо, вони відтягнули трошки, звідти трошки вдалося, нам там стабілізувати. Тобто Курська наступальна операція, там, попри те, що правильно там може дехто каже, що чому ті резерви, які були кинуті на Курськ, не кинули там Донецьку область для того, щоб їх зупиняти. Але ж ми бачимо, що зараз противник перевів свої резерви на Курськ, 40 тисяч людей. Уявляємо собі ці резерви там під Покровськом. До речі, йдеться там про те, цифри, я такі бачила, і 70 тисяч. Угруповання. Ну, 70 тисяч там були прогнозні показники, ага, для того, щоб значить, їм виконати завдання, щоб нас звідти вичувати. Олександр Сирський називав 30 тисяч, Володимир Зеленський називав 60 тисяч. Угу. Ну, як завжди, істина посередині. 50. 40-45. 37 була інформація із відкритих джерел, буквально сьогодні. Чи достатня ця кількість, якщо ми просто військово, з військової точки зору беремо, чи достатньо, щоб витіснити наше угруповання? А скільки наше угруповання? Ми знаємо чисельність? Ні, не знаю, ми казати не будемо. Відповідно і питання стосовно того, чи витіснити. А співвідношення, будемо так, моделювати, а яким може бути співвідношення, аби вони не змогли це зробити? Ну, сьогодні вже казали, знову ж таки, пошлюся на те джерело, яке називало чисельність 37 тисяч, 1:5. В них. Тобто цього залякали ми російську армію достатньо для того, щоб почати наступ. Але питання, які це війська? Тобто там є... 155-та бригада морська піхота, там. 80-та бригада морської піхоти, ВДВ атакувала Снагось, коли вони наступали тиждень тому. Є там досвідчені війська. Але є інформація про те, що там багато страховиків знаходяться в Курській області. Попри... Це не ефективні, я так розумію, бійці. Ну, це вчорашні діти, які пішли в армію служити. Скільки вони прослужили? Півроку. На місці, яке було тихим, і тут раптом воно стало гучним. Курська область. У них нема бойового досвіду. Тобто питання, які ці війська. Друге питання. Яким чином взагалі Російська Федерація ефективно наступає? Коли є лінія фронту, і коли вони в змозі використовувати свою вогневу потугу, і каби, і так далі. А зараз в Курській області, де мене... Застосовують каби по суджі? Ну, застосовують, так, безумовно. Але йде війна маневрена зараз. Як вода. Тобто там з'явилися, там село відбили, там на село наступили, там зайняли, і так далі. Тобто росіянам потрібна якась стала більш-менш лінія фронту, як в Донецькій області, для того, щоб вони могли от цим катком наступати, як вони це роблять. Зараз поки що такого на Курщині нема. Зараз ми там пробилися в Лусківському районі, створимо загрозу їм оточення. Тому угруповання, яке прорвалося, просунулося біля Снагості. А зараз інформація ще про наш один прорив біля Тьоткіно. Тобто вже три заходи на Курську область. І це постійно йде маневрена війна. Наскільки це розширює плацдарм для наших сил оборони, ви кажете, з трьох боків? Уздовж воно виходить, не в глибину, а вздовж. Тобто ми, очевидно... Розтягуємо їхні війська. Створюємо буферну зону по всьому, очевидно, кордону з Курською областю, от з нашого боку. Не по всьому ще, але так воно схоже, що до цього йде. В контексті всього цього, що відбувається, звісно, що прогнози будувати – це невдячна справа. Тим не менше, указ Путіна про те, щоб збільшити чисельність, довести чисельність армії РФ до 1,5 мільйона, це на 180 тисяч більше. Але дати там грудень цього року.
якщо ми будемо дивитися вже на наступний рік, може бути таке оперативна пауза на зимовий період і на весну знову ескалація, знову нові операції з обох сторін, можливо? Ну, давайте ми згадаємо Бахмут, 22-23 рік, і взимку наступ не припинявся. Дебальцеве, так. Він там може бути обмежений погодними умовами, він там може бути обмежений наявністю доріг чи відсутністю, оскільки ми розуміємо, що сніг випав, потім відлига, все багнюється по коліно. Яким чином пересуватися полями? Ну, дуже важко. Тому воно буде сконцентровано по дорогах. А наступ фактично не буде припинятися, бойові дії погоди не скасовує. Це все, ці збільшення, це підведення підґрунтя під мобілізацію Російської Федерації. Зараз в них є певні труднощі з формуванням військ на добровільних засадах. Ми зараз бачимо постійні підвищення цих виплат разових. 2 мільйони, 2,3 мільйони. В Москві кажуть, що буде 5 мільйонів вже чергове підвищення. Чому таке відбувається? Тому що люди бачать, що йде війна. Реальна війна, де може там відривати ноги і не все життя та залишитися калікою, то знижується мотивація. Треба докинути грошей. І вони докидуються, але ж гроші вони не безкінечні, ми чудово розуміємо, навіть в Росії. Тому таким чином на добровільних засадах вони не зможуть збільшити армію до таких от показників, як заявлено в цьому указі. Тому, очевидно, це підготовка до мобілізації, яка може бути оголошена чи не буде оголошена. Питання тут ще 50 на 50. Це не обов'язково не буде оголошена. Але вони створюють таке поле для того, щоб її оголосити, обозначають чисельність, яка вона може бути, щоб збільшити Збройні Сили Російської Федерації, і готуються до можливого оголошення мобілізації для того, щоб підняти чисельність армії Збройних Сил до 1,5 мільйона особового складу. Відповідно, так, якщо вони зможуть її провести протягом грудня, січня, лютого, підготувати людей, то наступну весну, літо вони можуть планувати якісь операції. Але це з умови, якщо вони її оголосять. Пане Денисе, а зараз ми поговоримо з вами трошки пізніше, теж обговоримо цю тему про вибухові повідомлення. 20 потерпілих, 7,5 тисяч евакуйованих і збройні втрати на кілька мільярдів доларів. Українські БПЛА знищили один з найбільших арсеналів агресора. У ніч проти середи близько 100 дронів СБУ, ГУР і ССО поцілили в склад у місті Торопець Тверської області. Детонувало з такою силою, що в зоні ураження зафіксували чимало сейсмічних поштовхів. А заграва в небі нагадала жителям ядерної держави, що у цю гру, як то кажуть, можна грати удвох. Усі деталі української операції зібрала Анна Басова. Про те, що в Тверській області щось відбувається, дізналися навіть через космос. О, смотри, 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 йди сюди. Схожа на гриб заграва у нічному небі неабияк налякала жителів міста Торопець. Росіяни миттю згадали про ядерну війну. Щоправда, є нюанс. Атомної нас машини не спасти. Господи, спасти, пожалуйста, дай нам вижити, пожалуйста. Найбільш сміливі наважувалися фільмувати. Емоції повінця. Мені больно вообще-то. Кровь з ушей пішла. Ну больно же. У меня перепонки скоро лопнут. Ну вот это вообще нормально было. Мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, полнолуние хуйня. Такая погода мне больше нравится. За атомний вибух росіяни з переляку прийняли детонацію 107-го арсеналу головного ракетного артилерійського управління РФ. Сюди вночі завітало чимало перелітних дронів від Служби безпеки, головного управління розвідки та сил спеціальних операцій України. Російське ППО, якому, як відомо, немає аналогів, позбивало все. Інших заяв від офіційної влади годі й чекати. Сьогодні в результаті прильоту безпілотних літальних апаратів на територію Російської Федерації відпрацювала система ППО Міністерства оборони. Безпілотні літальні апарати були збиті, при падінні відбулася пожежа. Зараз займаємося евакуацією населення. Багаття від падіння збитих уламків має ось такий вигляд.
А щоб незначна, на думку губернатора, пожежа не накоїла ще більшого лиха, з міста вивезли більш як 7 тисяч жителів. Роботу дитсадків і шкіл призупинили на невизначений термін. Щонайменше кілька днів не зможуть працювати і військовослужбовці. У частину неподалік також прицільно влучили уламки. Офіційно важко поранених немає. Та статистика не враховує емоційного потрясіння. Да ну это беспилотник был, Ні, це безпілотник був. Ні, це точніше істребітель був. На ураженому українськими дронами складі росіяни зберігали ракети для Градів Сі-300 і Сі-400, точки У, а ще іскандери та північно-корейську балістику. Та чимало інших боєприпасів обсягом до 240 тонн. У 2018-му, коли об'єкт ще будували, вище військове керівництво на камери кремлівського пулу запевняло. Арсенал дозволяє укривати ракети і снаряди від зовнішнього впливу. Загрози вибухів чи пожеж немає. Червону стрічку під час відкриття перерізав тодішній заступник міністра оборони Дмитро Булгаков. Нині він арештований у справі про корупцію. А ударні хвилі, стійкого до вибухів складу, спричинили в районі ураження аж 18 землетрусів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». І більше про вибухові можливості українських дронів розпитає Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта з авіації. Я вітаю вас, пане Анатолію. Слава Україні! Героям слава! Отже, удари по складах у місті Торопець Тверської області. Вони відбулися на відстані близько 500 кілометрів від України. Раніше наші дрони залітали і набагато далі. Розкажіть, от що важливіше, щоб ваша була бойова частина чи дальність? В залежності від задачі. Тому ми кажемо, що в залежності від задачі, яку треба виконувати, тут треба розуміти, що треба важливіше. Або вибухова частина, тому що, наприклад, для підриву складів зі зброєнням треба менше вибухової частини для ударів, наприклад, по аеродромах, де можуть базуватися літаки, для того, щоб вразити якомога більше літаків, треба, наприклад, більша частина, і бажано, щоб це було осколково, для того, щоб завдати більшу шкоду. Але тут треба зауважити, що, в принципі, українські ВПК за ці 2,5 роки спромоглось побудувати різноманітні типи безпілотних систем, ударних безпілотних систем, які дозволили зробити удар по цьому арсеналу ймовірним, тому що слід зауважити, що до цього ми били по різним складам, але саме такий великий склад вдалося саме зараз. За рахунок чого? За рахунок комбінованого підходу з використанням різного типу безпілотних систем, можливо, з реактивною тягою. Але, тим не менше, слід зауважити, що до цього передбачалося збір інформації, тому що саме тоді, коли більша частина певних засобів ураження знаходилось просто небо, було використано можливість зробити такий ефект доміно, коли все, що почало детонувати зверху, призвело до детонації навіть в підземних складах. Ви згадали з реактивною тягою. Є припущення, що це могла бути паляниця? Безумовно, це могла бути паляниця, це могли бути інші типи безпілотних дронів реактивною тягою, які виробляє Україна. Тому що насправді тут я постійно кажу, що у нас є єдина задача – це ураження військових об'єктів російських. І безумовно, будь-хто з нас, хто виробляє якесь знаряддя, цьому допомагає. Тому тут неважлива назва, тут важлива ефективність саме українських безпілотників. Пане Анатолію, от ми дивилися і разом з нашим гостем у студії, Денис Попович, військовий оглядач, сюжет. І перше питання, де було їхнє ППО? І як правильно зауважив влучно пан Денис, а як же вони так назовні лишили стільки боєприпасів? Активні бойові дії передбачають постійне постачання з виробництва. Можемо припустити, що, скоріш за все, було отримано ешелони, наприклад, корейського тих же самих снарядів або тих же самих ракет. Тому, в принципі, зрозуміло, що там розвантажились, не встигли перенести. Щодо протиповітряної оборони, я би зазначив, що, в принципі, Росія свого часу з 2003 року почала активно
масштабувати виробництво наступальної зброї. І основним засобом протиповітряної оборони вона передбачала червону кнопку і свій статус ядерної держави. Як бачимо, Україна стерла це червоні лінії і активно працює по території Російської Федерації, по важливим стратегічним ядерним об'єктам. Знов-таки треба не забувати, що нещодавно був нанесений черговий удар по аеродрому Енгельс. По складах, поряд зі складами, але тим не менш, це теж є етапом можливостей, який призведе в подальшому до знищення цих же складів на аеродромі Енгельс, де зберігаються ракети класу Х-101, крилаті ракети Х-101, Х-555, які є теж носіями ядерної зброї. Тому, в принципі, щодо засобів протиповітряної оборони, давайте пригадаємо удар по Савослейці, коли росіяни намагались за рахунок стрілецької зброї перехопити безпілотну систему, хоча Савослейка обладнання системи протиповітряної оборони С-400. Давайте згадаємо, скільки було прольотів до Мурманської області, коли теж намагалися стрілецькою зброєю перехоплювати наші безпілотники. Про що це каже? Про те, що засоби протиповітряної оборони насправді недостатньо, тому що Росія виходила на початок повномасштабного вторгнення з розрахунку, що у них стратегічні об'єкти були на 40% прикриті засобами протиповітряної оборони. Більшість засобів було передислоковано на території тимчасово окупованої України, де було знищено близько 4 дивізіонів, тільки С-400 було знищено в Криму. Додатково треба казати про те, що більшість систем було передислоковано в Москву. Ми бачили і на дахах, і бачили на певних постаментах, таких металевих вежах. Про що це каже? Про те, що протидія безпілотним системам передбачає велику кількість засобів радіолокації, які повинні виявляти. Тому що безпілотники летять на малій висоті, на малій швидкості. Для цього трохи інші закони радіолокації передбачаються. І тому ці засоби не можуть бачити там на дальність більше 70 кілометрів. Тому вони намагаються їх ставити, тому що їх у них не так багато, вони намагаються їх ставити на певні вежі для того, щоб збільшувати радіус дії. Тому, в принципі, це і відповідь, де російські засоби протиповітряної оборони. Тобто це український козир в цій війні, це дрони, особливо за нинішніх темпів поставок союзницького озброєння. Але Китай запровадив з 1 вересня обмеження постачань компонентів для дронів та самих дронів. Наскільки це небезпечно, критично для українських виробників і самих підрозділів БПЛА? Насправді це може відгукнутися певним виробникам, які не стали компанією, які не мають там, наприклад, великі контракти або не мають, наприклад, можливості закуповувати. Тому що тут слід зуважити, що велика кількість засобів вже випускається в Україні. І контролю польотів, і двигуни для FPV-дронів. Якщо ми кажемо про великі безпілотники, то тут слушно було б зауважити, що більшість великих безпілотників, які використовує Україна для розвідки і для нанесення ударів, використовують здебільшого компонентну базу західну або українську. Тобто ми кажемо, що частково ми вже незалежні. Зрозуміло, що, наприклад, волонтерам, маленьким групам, які по вечорах збирали FPV-дрони для того, щоб допомогти на лінії фронту хлопцям, так буде складніше, тому що вони не зможуть напряму, наприклад, там, свого AliExpress замовити певне комплектуючі. Але тим не менш, треба не забувати, що зараз є низка компаній українських, які виробляють комплектуючі контролери, польотні контролери, двигуни. Тобто це суттєво спрощує задачі. І я думаю, що в подальшому ми побачимо більше на 100% українські безпілотники. І на завершення, мені цікава ваша думка. От ви, напевно, бачили це відео, яке опублікувала третя штурмова, дрон «Дракон», потім його «Дракаріс» назвали. Який випалює вогнем посадки з окупантами. Наскільки це ефективно і чи варто, чи можна масштабувати от такі саме дрони? Я в таких випадках, коли з'являється якась цікава приблуда у українських військових, я згадую про «Давідку». Це минометний засіб, який був вирізаний з куска труби, і засіб для ураження начинявся головками від цвяхів. Це було Ізраїль десь другої половини 50-х років, і вони активно їх виробляли для того, щоб лякати своїх ворогів. Тому, в принципі, в будь-якому випадку треба зрозуміти, що будь-яка зброя, яка активно тисне і психологічно, і фізично на ворога, це зброя перемоги, яка допомагає Україні приближати на якомога більше і ближче тоді, коли ми скажемо, що ми точно перемогли вже такого ворога, як Росія.
Пане Анатолію, я вам дякую за цікаву розмову. Це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Склади в Торопці. Наскільки це відчутна втрата для РФ? Які показники російського ВПК? Який запас міцності? Продовжу про це розмову з нашим гостем у студії. Це Денис Попович, військовий оглядач. От ваші враження і підрахунки. 30 тисяч, так. Наскільки от це на фронті потім позначиться? 30 тисяч тонн боєприпасів орієнтовно там було. Частина зберігалася на відкритих ділянках, на відкритих майданчиках. Значить, питання скільки? Які боєприпаси і яка кількість зберігалася, можливо, у підземних сховищах? Кажуть, що там вони були. Тобто, чи були ці підземні сховища якимось чином потрапили під ці вибухи? Теж питання. Тобто, тут багато питань. Це може бути той гриб? Ну, це гриб однозначно. Тобто, це якийсь гриб був, значить, можливо, він був спричинений вибухом на землі. Дуже потужний був. І очевидці казали про те, що, можливо, навіть ядерна бомба прилетіла малої потужності. Але, знову ж таки, питання, скільки він зачепив ті боєприпаси, які, можливо, зберігалися у підземних укриттях. Цього ми зараз не зможемо сказати, і, очевидно, нам ніхто не дозволить цього дізнатися. Але якщо цих боєприпасів було багато на землі, а там, як кажуть, що були ракети С-300, були ракети С-400, були ракети КН-23 балістичні корейські, північно-корейські, які Росія там починала складувати. Було, значить, повідомлення про те, що там зберігалися так само ракети 120 мм ДРСЗВ «Град». Дуже ходова історія, насправді, на фронті. Була інформація про ракети «Кинджал» навіть. Була інформація про інші зенітно-крилаті ракети. Тому це, очевидно, буде мати вплив. І передусім логістичний. Ну, от, в першу чергу це буде логістика. Оскільки чому? Це, оскільки інші це... склади де? Ну, в будь-якому разі, де б вони не були, доведеться переорієнтовувати. Цей склад він не буде працювати. Допоки там не буде повністю ліквідовані наслідки цих розльотів, допоки там повністю не буде прибрана територія від деформованих боєприпасів, які, очевидно, там залишилися. Давайте ми згадаємо Новобогданівку. Скільки там, значить, було витрачено часу для того, щоб прибрати територію від боєприпасів, які не розірвалися, але були деформовані, і вони стали небезпечними для користування. Тобто цей склад, цей арсенал 107 ГРАО, який у Торопці, ми його використовуємо на період, який не буде визначеним. Він що забезпечував? Він забезпечував, очевидно, підрозділ Збройних сил РФ, які працюють на напрямку Курської області, Білгородської області, Харківської області. Відповідно, там на Харківщині так само є війська Російської Федерації, на жаль. Доведеться переорієнтовувати, підключати якісь інші арсенали, які там десь поблизу можуть знаходитися. Можливо, їх значить, розосереджувати для того, щоб наші там не вдарили там ще десь по якомусь арсеналу. Тобто це буде час. Тобто, передусім, логістика вже страждає від цього вибуху. Тобто, ви хочете сказати, що ці, взагалі, це змушує росіян переглянути сам формат складів? Тобто, їх розсередити на менші? І чи є такі можливості? Чи все ж таки вони будуть отак от лишати їх без ППО? Ну, я не виключаю, що так і будуть, насправді, це робити. Так простіше. Так простіше. Ще, до речі, питання щодо оснащення цього складу як такого, оскільки хто його відкривав. Дмитро Булгахов, який, значить, зараз сидить за розкраданням Міністерства оборони. Дуже велике питання стосовно того, наскільки цей склад взагалі був пристосований, чи він відповідав параметрам. Ну, це таке є, це таке. Але я не виключаю, що можуть залишити, як воно є. Але один з виходів – це розсередити склади з одного великого, робити багато маленьких. Тепер про їхнє ВПК. І їхні потужності. От дві інформації. Одна, які суперечать, до речі, одна іншій. The Economist пише про те, що до кінця наступного року окупантів має закінчитися техніка. Німецький Кільський інститут світової економіки каже про те, що вони нарощують і довгострокову озброєння. Вдвічі більше танків вже мають і в п'ятеро більше вже дронів виробляють. Ви схиляєтеся, аналізуючи дані доступні, до кого? До якої оцінки? Обидва мають рацію. Як це не дивно. Коли каже Кільський інститут про збільшення виробництва, питання якого виробництва?
Виробництво нової бронетехніки. Ну, я перепитую, скажімо так, риторично з іншого приводу. Якого виробництва? Виробництво нової техніки? Чи виробництво нової техніки плюс проробка старої? Я думаю, що мається на увазі обидва параметри. Тобто є нова техніка, яка виробляється в меншості, але виробляється. Вона не задовольнить, значить, потреби фронту. Але є та техніка, яка знімається з баз зберігання, канібалізується, можливо, з одного з п'яти танків збирається один, з однієї гармати там, часів Хрущівської епохи, значить, знімається ствол, перегвинчується, і ця гармата направляється на фронт. І це все Російська Федерація включає виробництво, яке збільшується, оскільки збільшуються темпи зняття за зберігання цієї техніки. Це справедливо, з одного боку. А з другого боку, ми бачимо виснаження цих запасів старої техніки, яка зберігалася на складах часів Радянського Союзу, і це теж правда. Тобто, от таким чином обидва твердження є правдивими. Цікаво. Але правдивим є і третє твердження, і, до речі, про нього казав і Кирило Буданов нещодавно, про те, що всередині наступного року буде така ситуація, що Російська Федерація стане перед необхідністю скорочувати бойові дії, згортати їх через те, що буде нестача техніки. Знову ж таки, через те, що зараз є в них зменшення запасів на арсеналах старої радянської техніки, яка зараз, ну там, мотлох не мотлох, але те, що могло їздити, стріляти, і більш-менш швидко могло бути відновлено, вони вже кинули в бій. До завершення, от мені подобається, що саме цитуванням Буданова ми завершуємо, і його цей прогноз здійсниться. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Це був Денис Попович, військовий оглядач. Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому